Twoje dziecko jest kurwa mniej warte. Śmiecia na ulicy, jak i ty kurwa, Ukraińko. Jeba. Co ci tak patrzysz, kurwa, śmieciu? Wypierdalaj tam do siebie. Випадково потрапив м'яч в собаку. Та пані почала дуже кричати на нас, що типу її собака це не є як така брамка. Я їй пояснюю, що ну так, ну ніхто не вважає вашу собаку воротами, да? Ну типу, вибачте нас, будь ласка, і все нормально. Ні, ця пані далі продовжувала казати, що типу я чую, що ти українка, що типу з тобою тільки так і треба грубо розмовляти. Ти не є твоя Україна. А пан не є. Ти є чоловіком, кури. Живим то респектово, ти є українцем. Я була в такому шоці, було настільки образливо, що типу, я теж тут живу, я тут працюю, тут теж плачу податки. Типу, за що ти так зі мною? Типу, що я тобі зробила? Що я українка? Він якби так все ближче, ближче, і в кінці він так наді мною нагнувся, що я вже просто отак боком відійшла. Ну, швидко забрали дітей, типу, да, та ще ми просто вже пішли. І він ще в кінці ще так якось мені типу кулака показав. Ну. Co mnie oburzyło najbardziej? Oburzyła mi skala agresji, bo naprzeciwko tego mężczyzny była kobieta i jej dwoje dzieci. Bardziej może oburzyło mi jeszcze to, że obok tego mężczyzny stała jego partnerka, nie zareagowała. Jak można zaatakować bezbronną kobietę z dziećmi tylko z tego powodu, że ma inną narodowość niż ten pan? I było to okropne,